Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Жовтня на студійному годиннику 12:16 розпочинаємо програму «Радіо День». В студії ведуча Анжеліка Топчій. Нагадаю, працюємо ми у прямому ефірі. Наш контактний телефон 76 92 40. Недосконале законодавство, проблемна реєстрація, адмінресурс, виборча благодійність. Так представники громадянської мережі «Опора» охарактеризували підсумки першого місяця виборчої кампанії в Україні. Про це повідомляється на сайті «Опори». Як проходить виборча кампанія на Миколаївщині, які порушення виявлені після офіційного старту виборчого процесу, що мають знати виборці про свої права, про це поговоримо сьогодні в програмі. В нашій студії координатор спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами в Миколаївській області Дмитро Баштовий та громадський омбудсмен з виборчих прав Всеукраїнської громадської організації «Громадянська мережа «Опора» у Миколаївській області Ігор Скалько. Доброго дня! Доброго дня! Отже, Дмитре, ви назвали під час прес-конференції, що відбулася у Миколаєві 8 вересня, виборчу кампанію у Миколаївській області інтенсивною, але не масштабною на початок офіційного виборчого процесу. Як би ви її охарактеризували сьогодні? Ну, вона однозначно стала вже масштабною. На той момент все ж таки були ще політичні всякі баталії, домовленості, можна сказати, тому що у нас деякі партійці не знали, як вони будуть і з якої партії висуватись. Все ж таки на початок процесу ми ще бачили багато, коли відмовлялись одні, політично переорієнтовувались одні політики на інші політичні сили. Та і загалом процес збіру цих кандидатів у списки, він тривав на той момент. Це фіксувалося, і ми бачимо, що, наприклад, якщо порівняти зараз, от реально порівняти представленість суб'єктів в засобах масової інформації, проведення зустрічей, прямої комунікації з виборцями, вуличної агітації, вона збільшилась у рази, і вона збільшилася рівномірно вже по всій області. Ну, звичайно, ми не можемо порівнювати агітаційну активність, як вона відбувається у Миколаєві, наприклад, у селищі, де в рази менше населення, але все ж таки ми бачимо, що навіть кандидати на посаду голів починають, тобто, проводити законну передвиборчу агітацію через засоби масової інформації, що було взагалі відсутнє, наприклад, станом на прес-конференцію, коли ми казали. Тому наразі ми можемо казати, так, вона є інтенсивна, і зараз вона буде масштабна, і є масштабна, і буде продовжуватися цей масштаб до кінця виборів, це однозначно. Вже специфіка виборів місцевих нам дає багато кандидатів, і я б сказав, порівняно з парламентськими і президентськими, дуже багато кандидатів. Якщо ми тільки на міську раду, наразі ще не до кінця, але є вже дата, приблизно 550 кандидатів. Це Миколаївську міську раду. І кожен кандидат має право агітувати. То, звичайно, інтенсив, масштаб, він буде дуже величезний. А що ще, крім інтенсиву і масштабу, ви могли б, ну, як охарактеризувати основні тенденції, можливо? Ну, зараз тенденція все ж таки, це всі судові оскарження. Їх, якщо порівняно взагалі з будь-якими виборами, дуже багато. Угу. Тобто ми бачимо, що все ж таки зараз частково партії знаходяться на етапі навіть не передвиборчої агітації, а в більшості випадків на оскарження тих чи інших рішень комісії. Тобто вони починають зараз, або вбачаючи в іншому суб'єкті порушення, оскаржують рішення територіальних комісій щодо їх реєстрації. І навпаки. Тобто зараз реально у нас немає на даний момент ця така, ну, я б сказав би, дуже вирішальна, так мовити, вирішальний момент, коли ми реально не знаємо ще повний перелік кандидатів. Тобто це буде відбуватися, думаю, що десь до 7 жовтня, коли буде вже затверджений список
затверджений текст виборчого бюлетеню, до того, як будуть тривати оскарження, там і терміни вже відбудуться, і тоді ми тільки будемо вже знати і ще більше поглинемось цей масштаб, інтенсив передвиборчої агітації. У нас є телефонний дзвінок, давайте послухаємо. Доброго дня. Добрий день, здравствуйте. Як вас звати? Так? Я з Миколаєва, город славних карабіров, Миколаївська область. Я по даній темі, так як у нас скоро будуть вибори, я би хотів би сказати, ми багато кандидатів, щоб вибрати правильного кандидата, треба посмотрети на його діло. Головне, щоб чоловік не болтав язиком. От якщо чоловік нормально, конкретно для города щось зробив, значить можна. Ну, ми зрозуміли вашу позицію, а яке запитання у вас? Ага. Вопрос, от коли, хоча вопросів не буде. Извините, спасибо. Дякуємо. Так, просто думка миколаївця, так? Ні, якщо дуже коротко, я його підтримую, тому що змістовна агітація, змістовна, і вона більше, як навіть для мене, для виборця, вона більше поважається, ніж просто якісь, я не знаю, навіть білбордова кампанія, яка, по суті, не дає нічого, окрім просто впізнаваності, чесно кажучи. Так, на чому була, власне, зосереджена увага спостерігачів опори в Миколаївській області до і після вже старту виборчої кампанії? Наша увага зосереджена на все. Тобто, якщо коротко, ми поділяємо так на три напрямки. Це перше – дослідження активності, об'єктивних висвітлення активності, тобто по всім формам агітації, розуміння, хто є найактивнішими суб'єктами. Друга – це все ж таки організаційний рівень, територіальна організація виборів, це комісії, це округи, це якраз реєстрація зараз відбувається, там бюлетені, формування дільничних комісій, проведення голосування, тобто всі процедурні моменти. Ну і третій факт, це третій напрямок, це все ж таки реагування на виборчі порушення, все ж таки ми, де вбачаємо, ми або беремо коментарі, доносимо до сторони суб'єкту, що це є порушенням, або звертаємося до правоохоронних органів, якщо це має ознаки адміністративного або кримінального правопорушення. Ви досліджували активність політичних партій в Миколаївській області, а також як рекламують себе кандидати та партії, і яка політична, там найбільш поширена політична реклама. А для чого ось на це звертається увага? Що це, власне, дає виборцям? Це дає розуміння активності, тобто наскільки вона, наскільки партія вона більше розвинута, наскільки вона має, так мовити, тих структур в районах, в містах, тому що, як ми знаємо, у нас система зараз виборча в більшості, в 19 громади партизована, тому нам дає це розуміння, хто найбільше і які форми агітації він використовує, щоб донести це до людей, до виборців так само, через якраз і засоби масової інформації, проведені прес-конференції, щоб виборці і було розуміння, хто є партії, наскільки активні і як вони проводять кампанію. Ця активність також дає в процесі моніторингу цієї активності, якраз ми досліджуємо і на розуміння, чи є ця активність законною. Тому це дві речі, які взаємопов'язані, тому що якщо не аналізуючи активність, ми не можемо зрозуміти, чи є це порушення. Тому що так поверхнево ми не можемо сказати, наскільки багато було чи мало порушень. Все ж таки, навіть якщо ми розглядаємо якесь порушення, навіть це буде матеріальне стимулювання виборців або ознаки адміністративного ресурсу. Кожний випадок це досліджується окремо і не можна підвести якусь окрему черту. Тому, по-перше, активність – це інформування всіх суб'єктів. Тобто навіть партії цікавляться, як наскільки вони в перегонах, наскільки вони активні відносно інших суб'єктів. Так, для виборців зрозуміло, які у нас партії активно включились в боротьбу для нас і дослідження взагалі законності цих форм, взагалі загальної передвиборчої агітації кожного суб'єкту. А що можете сказати щодо антиреклами кандидатів? Чи була така виявлена спостерігачами? І чи є це взагалі порушенням чинного законодавства?
законодавства виборчого? Антиреклама, у нас передвиборча агітація – це спонукання голосувати або не голосувати. Тому, в принципі, навіть по міжнародній практиці скажу, що в Америці іноді, кампанія ставиться взагалом проти кандидата, ніж за себе. І це дуже поширене явище. А у нас яка тенденція? У нас і так, і так. У нас використовуються і ті методи, тобто агітація проти, це також є законна агітація. Єдине в законодавстві у нас є поширення, тобто забороняється поширення завідомо недостовірної інформації. Єдине, що ця інформація все ж таки повинна бути, якщо конфліктуюча сторона або опонент буде, ця інформація бути підтверджена все ж таки в судовому порядку, тобто як зрозуміти, що вона є неправдива. І по-друге, якщо ми кажемо про засоби масової інформації, то якщо людина бачить недостовірну інформацію, тобто суб'єкт, кандидат, він може за кошти все ж таки цього засобу масової інформації викласти відповідь і надати у відповіді, що він вважає тут недостовірним. Тому коли ми пишемо матеріали, чому часто ці матеріали дуже затягуються, тому що ми намагаємося взяти всі коментарі всіх сторін, якщо це можливо. Тобто, щоб потім нам не казали, що ми однобоко якось висвітлюємо інформацію. Про порушення давайте поговоримо. Які порушення, скільки їх було зафіксовано спостерігачами опори? Порушення, вони були більш прогнозовані. По-перше, це все ж таки незаконна агітація, найбільше розповсюджена, це наша білбордова кампанія, яка вона виходить з того, що у нас по суті рекламних конструкцій дуже багато, як по місту, взагалі по містам, якщо по минулому сказати, обласного значення. Так, тобто, але скажу позитивний момент, що ми відзначаємо, правоохоронні органи, до речі, відзначають, що минула наша робота з приводу якраз розповсюдження цих агітаційних матеріалів без вихідних даних, тобто де не зазначено тираж, там, замовник і так далі, тобто законні ці вимоги, вони зменшились однозначно і порівняно з минулим роком, і взагалі розповсюджувачі реклами, і взагалі замовники розуміють, що це є адміністративне правопорушення, але все ж таки за рахунок масовості цієї реклами, тобто ми там фіксували до 1000 в області політичної реклами на білбордах, то все ж таки це можна назвати масовим, просто з точки зору кількісного аналізу. Ми фіксували також розповсюдження, тобто перше порушення це розповсюдження агітаційної друкованої продукції без вихідних даних. Другий пункт – це все ж таки розповсюдження незаконно заборонених місцях. Тут питання в іншому, що ми один матеріал нещодавно вийшов, це ми, до прикладу, спостерігали розповсюдження цінних матеріалів у маршрутних таксі, що є прямою забороною законною. Один випадок був, це розміщення комерційної реклами в одному блоці з передвиборчою агітацією, також є забороною. Тобто це такі основні і саме незаконної агітації. Якщо взяти коротко, там були випадки ознак матеріального стимулювання виборців, тобто ознаки порушення 6 частини там, статті 57, яка каже про заборону передвиборчої агітації або надання виборцям якихось послуг, які супроводжуються згадкою імені кандидата, символікою. Були такі випадки, але вони були не масовими. Хочу просто зазначити, що в принципі це є також позитивним моментом. Ми звертаємося до поліції, поліція вже встановлює, чи були факти, так мовити, підкупу. Але реально, я вам можу сказати, порівнюючи з 2015 роком, то там загалом не потрібно було щось особливо досліджувати, вистачало відкрити Facebook-сторінку і полистати, подивитись, і кандидати масово надавали якісь послуги, і вивіз мусора, я не знаю, там щось в під'їзді зробили, і це було масово. Зараз цієї масовості менше, я це не можу поєднати, сказати, що це може виходити з того, що у нас зміни є у виборчому законодавстві, зміни в кодексі про адміністративні правопорушення, кримінальному кодексі. Тобто, наприклад, гречка це буде підкупом, це не буде адміністративна. Тобто, в примітках до частини 3 кримінального 160 статті кримінального там прямо значно не в залежності від вартості продукції, продукти харчування, тютюнові, алкогольні вироби, це буде підкупом. Тому, в принципі, я думаю, що політтехнологи партії, в принципі, розуміють,
що і, в принципі, і нашу позицію категорично з цього приводу, тобто, де ми бачимо ознаки підкупу у Фейсбуці, ми досліджуємо, звертаємося до поліції. І вважаємо, що тут питання не тільки вже, що нам потрібно посадити всіх, я не знаю, притягнути до відповідальності, а як з точки зору превенції дати зрозуміти і взагалі, щоб у нас всі суб'єкти виборчого процесу здійснювали свою передвиборчу агітацію відповідно до законних форм і методів агітації, які зазначені в виборчому кодексі. Так, зрозуміло. Ну, можете сказати, скільки загалом виявлено порушень там за якийсь період? Загалом, станом на сьогодні, станом на сьогодні, я скажу, у нас було, наприклад, два звернення до поліції, інше, наприклад, якщо ми кажемо без вихідних даних, ми фіксували, а ми будемо опубліковувати, хто, але, так мовити, поліція так само власними силами брала це. Ну, тобто, мені важко сказати кількість, там, я не знаю, 10, ну, це 2. Ви фіксуєте порушення, тобто, має бути якась кількість? Згоден, я знаю, що ви, повинен я відповісти, але не можу відповісти за чого. Тому що, наприклад, якщо ми кажемо про маршрутки, то маршрутки ми взяли два таксі маршрутних. А в кожній маршрутці це було, там, наприклад, 10, здається, порушень, да, тобто в кожній маршрутці. Тобто це, можна сказати, 10 окремих порушень. Але ми його фіксуємо як один. Ну, і звертаємося до поліції, щоб вона вже з'ясовувала. Якщо ми кажемо про незаконну агітацію, ми побачили, на бігбордах без вихідних даних, ми приїхали, ми побачили, що там, так. Ми звернулися до поліції, або ми скомунікували з поліцією, вона казала районної відділки, там коментували, що ми також відпрацьовуємо це. Тобто кількість немає, тобто ми бачимо суб'єкт. Ну, добре, можете сказати, скільки там щодня, наприклад, за тиждень? Ну, я вам скажу, я не знаю, незаконна агітація, наприклад, без вихідних даних, у нас кожен суб'єкт, який зареєстрований, вона висіла з порушенням. Якщо казати про маршрутки, там, за рік закону о заборонених місцях, ну, це приблизно там було на наш спостереження, там, десь 10 маршруток точно. Якщо взяти, наприклад, в одному блоці, то коли у нас розповсюджувалася ця южноукраїнська реклама комерційна з передвиборчого, один випадок. Якщо взяти імовірний підкуп, два випадки. Якщо взяти десь адміністративний ресурс, де ми там десь вбачали, таких випадків теж десь, ну, 3, я скажу, точно це в період виборчого процесу. Так, скільки надійшло заяв до поліції щодо можливих порушень виборчого законодавства і якою була на них реакція, нам розповіла телефоном речниця головного управління Нацполіції у Миколаївській області Олена Бережна. Пропоную послухати. За місяць з початку виборчого процесу зареєстровано 72 порушення до журналу єдиного обліку. З них за 44 вже прийняті рішення, проводиться перевірка 28. З тих, за якими прийняті рішення, 2 повідомлення внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 171. Це порушення виконання журналістами їх професійних обов'язків. Та за 185-ю це крадіжка. Наразі 2 кримінальні правопорушення внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Адміністративні різного роду – це всі повідомлення, які потрапляють до поліції, це порушення виборчого законодавства, на думку людей, як вони вважають, це і порушення правил агітації, і відсутність вихідних відомостей на друковані продукції, і таке інше. Це був коментар речниці головного управління Нацполіції у Миколаївській області Олени Бережної. Ну, власне, да, ну, майже те саме, що і ви сказали, які там основні можливі порушення були виявлені. Давайте про права виборців поговоримо далі, пане Ігоре. Ви є громадський омбудсмен з виборчих прав. Які повноваження взагалі і функції у вас, як громадського омбудсмена з виборчих прав? Доброго дня всім. Ну, в мої функції входить моніторинг, аналіз діяльності судів та правоохоронних органів з розслідування порушень виборчого законодавства. Шляхом запитів я співпоставляю кількість наданих правоохоронними органами та кількість насправді, які є в суді. Забезпечення таким чином громадського контролю за розслідуванням виборчих порушень. Ну, а також фіксація порушень виборчих прав громадян і правова допомога і просвіта виборцям. Ну і допомога правоохоронним органам, посилення
спроможності правоохоронних органів таким чином. Це мої такі основні обов'язки. А які порушення виборчих прав зустрічаються найчастіше, ну, на практиці, да? І чи є вже зафіксовані у Миколаївській області? Ну, дивіться, я тут вам дуже розповів чітко і детально баштовий цього приводу, а також речник. Ну, ми говоримо про права виборців, а я, так? Да, хочу додати до цього про ті порушення виборців, права виборців, які, за які немає відповідальності, на жаль. А це, ну, найпоширеніше, це доступність до голосування осіб з інвалідністю, ну, і інших маломобільних верств населення. У ці, ну, крім мене, наприклад, таким цим питанням переймаються також омбудсмени Верховної Ради, так? І їх представники на місцях. Наприклад, за ті вибори, що вже відбулися, проведеним ви маєте на увазі попередніх виборів, так. То виявлено, що близько 46% відсотків виборчих дільниць не відповідають вимогам закону щодо доступності їх осіб інвалідності та маломобільних верств населення. Тобто там, ну, немає відповідних кабін, виборчі дільниці розташовані на другому поверсі, і немає ліфту, немає можливості туди попасти. Так, крім того, це найпоширеніший вид порушень. Все інше, те, що стосується, ну, адміністративних караних та кримінальних, ну, ми вже почули сьогодні про ці. А про це ми не казали сьогодні, тому я хочу звернути увагу на ці моменти. Я додам, ну, одну хвилинку, додам просто, що у нас період виборчого процесу, період проведення виборів, часто, наприклад, витребовують довідку про місце реєстрації. Наприклад, якщо людина приходить з новим паспортом, да, ID, що це є незаконним, і це, по суті, може порушувати права, його на волевиявлення, і це є, може бути кримінальне правопорушення навіть. Просто це ми от стикаємося, ми можемо зараз наголосити там виборцям в ефірі, щоб вони, по суті, включення і виборця в списку виборців вже є правом отримати виборчий бюлетень, і не обов'язково показувати місце реєстрації. А, до речі, зараз ще можна внести якісь там, ну, дані, уточнені дані в Державний реєстр виборців, чи вже цього не можна зробити? Ну, у нас, ну, я не знаю, якщо Ігор... Ну, тобто, ну, перевірити себе, власне, да? Чи так, є так, людина, якщо, в списку? Ну, наприклад, змінити місце ми вже не можемо. Тому вже так. Час пройшов, так. Це пройшов час раніше. До 10 вересня, так. Да. Так, а щодо того включення, якщо людина не включена, звісно, вона може скаржити це. Як? Ну, куди звертатись? По-перше, треба звернутися безпосередньо до виборчої дільниці. Угу. Якщо після перевірки ви не знайдете себе. Да, якщо немає, так. Так. Можна звернутися також до мене, щоб було простіше. Або до спостерігачів опори Миколаївської області. А чи можна це зробити, ну, онлайн, да? Ну, наприклад, внести дані, зайти в цей державний реєстр? Ні, ну, внести дані неможливо. Це можна було подати заяву про зміну місця. Ну, це про місце, да, це зрозуміло. А наразі змінити самостійно, звичайно, не можна. Звичайно, не можна. Тому треба звертатися в реєстр виборців. Все одно приходити, так. Да? Так. Особисто приходити. Ні, або якщо ви маєте свого представника, якщо ця людина не може самостійно пересуватися, тоді представник цієї особи вирішує ці питання. Та і все. Хочу звернути, що дуже, ну, на попередніх виборах були такі випадки, коли особи, яким тільки виповнилося 18 років, вони саме не попали в списки виборців. А чому? Ну, я не знаю. Яка... Ну, тобто, ось такі виборці, вони мають самі звертатися з цим? Чи так. Це автоматично відбувається? Ні, воно то автоматично, так. Але... А чому так? Да, вони допрацьовують деякі служби, які повідомляють Державний реєстр виборців, як на мене, про зміни, хто кому виповнилось 18, хто помер. Тобто, закону про Державний реєстр, там є великий перелік цих служб, які раз на місяць інформують Державний реєстр про зміни якраз щодо виборців.
Тому в даному випадку тут з приводу звернень, я можна зазначити, у нас ще є особистий кабінет, де можна себе, тобто, перевірити онлайн. Щодо звернення, я думаю, що зараз коронавірусом все ж таки, я не можу тут стверджувати, не впевнений, але скомунікувати, як мінімум, з Державним реєстром виборців онлайн, я думаю, це можливо. От давайте, ви згадали про COVID-19, да, пандемію коронавірусу, як будуть проходити вибори ось в цих умовах, і, зокрема, як можуть проголосувати, наприклад, ті, хто знаходиться на самоізоляції? Ну, це дуже просто, насправді. Якщо людина знаходиться на самоізоляції, вона може також звернутися до виборчої комісії з заявою про і долучити туди довідку про стан здоров'я, заявою про голосування за місцем знаходження. Тобто до нього прийдуть до виборчої комісії, він спокійно, ця людина може проголосувати. Але треба таку заяву подати не пізніше 20-ї години у п'ятницю, що передує виборам. Це останній термін, коли можна... Не пізніше 20-ї години, перед вибором. Для того, щоб можна було, встигнути внести у суботу, комісія вносить таких людей у список. Витяг із списку виборців називається, ті, хто голосує за дому. І тоді прийдуть до нього додому і все. Ну, якщо взяти виборчу дільницю, ми знаємо, що встановлені ті інші обмеження, там, по суті, соціальна дистанція, так? Це відсутність там якихось на столах скатерті. Не повинно бути, так. Тому що потрібно проводити, щоб було легше проводити дезінфекцію. Це, по суті, я не знаю, наскільки це буде реалістично провести принесення з собою ручки особистої. Ось, да. Тому що, в принципі, якщо людина не буде ручкою, не має ручку, але вона реально може скаржити, що я не приніс, але це порушує права як проголосувати, здійснити активне виборче право. Тому я, чесно кажучи, не знаю, чи будуть тут якісь проблеми. Плюс, включаючи, чесно кажучи, проблеми з точки зору кількості бюлетенів, які знайдуться виборцю, часу на їх заповнення більше, то я думаю, що все ж таки соціальна дистанція, є, ймовірно, може бути не соблюдатися. Тобто в даному випадку можуть бути черги, як це будуть комісія робити. На мою думку, все ж таки ті люди, які зазвичай в комісіях відповідають там направлення людей від входу, повинні регулювати все ж таки це все. Я думаю, що будуть також, можу додати, що будуть такі проблеми, коли людина прийде на вибори, а в нього, наприклад, виявиться, що в нього температура вища, ніж 37. Там же будуть перевіряти, да? Так, будуть перевіряти. Значить, постанови Кабінету міністрів номер 846, кожен може подивитися просто в інтернеті, від 14 вересня цього року, вона передбачає, що в таких випадках для людини, для таких людей повинна бути окрема кабінка. Тобто люди, вони мають голосувати, і що це вибори. Якщо це член комісії, і в нього виявлена ця хвороба, наприклад, то ті члени комісії, звичайно, які з ним контактували без засобів захисту, вони теж повинні йти на самоізоляцію. Розумієте, тут, звісно, будуть якісь проблеми при голосуванні, звичайно. Так, побачимо. Багато, напевно, буде спірних якихось проблемних моментів. Дякую вам. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про перебіг виборчої кампанії на Миколаївщині, про те, які порушення виявлені спостерігачами громадянської мережі «Опора». Спілкувалися в студії з Дмитром Баштовим, координатором спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами в Миколаївській області, та Ігорем Скальком, громадським омбудсменом з виборчих прав Всеукраїнської громадської організації «Громадянська мережа «Опора» у Миколаївській області. Це була програма «Радіо День». Ключові події. Актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».